Це не перша і не остання акція, в якій приймають участь співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області. Свого часу наш працівник разом із співробітником поліції здавали кров для маленької дівчинки, яка внаслідок операції втратила багато крові, до речі, рідкісної 4-ї групи. Також ми долучаємося і до поповнення банку крові для громадян, які отримали різноманітні травми внаслідок різних надзвичайних ситуацій. Долучаємося і до здачі крові із учасникам АТО, які отримали бойові поранення в сході зіткнень на сході нашої країни. Адже рятувальники – це фізично здорові та сильні люди. Цього разу ми вирішили допомогти онкохворим дітям, які перебувають на лікуванні в Рівненській обласній лікарні. Робитимемо це і надалі.